Доброго дня, мене звати Мігульова Дар'я, я лікар-дерматолог, косметолог. Доброго дня усім, мене звати Мар'яна, я лікар-дерматолог, косметолог. Я проходила 3 курси. Перший курс – це був по лазерному видаленню волосся, наступний курс – по ботулінотерапії контурній пластиці і на сьогоднішній день завершую курс останній – це по лазерним методикам. Сподобалося, це було цікаво дуже досвід, коли діляться між собою спеціалісти. По ботулінотерапії було дуже цікаво, по контурній пластиці, а також по лазерним методикам. Також було цікавим те, що ми могли спробувати різні філери в своїй роботі і різні техніки їх застосування. Викладачі, які були на теоретичному і на практичному курсі, практично усі поділилися своїм досвідом. Були дуже різні кейси, багато пацієнтів, де ми мали змогу відпрацювати самостійно усі надані на теоретичній частині. Сьогодні ми завершуємо цей курс. Це були такі 3 дні насиченого навчання, де ми використали у своїй практиці практично усі лазерні девайси для різних і дерматологічних захворювань, і для різних естетичних проблем. Ми також змогли відпрацювати самостійно кожну методику, тому що представлялося дуже багато моделей. Рита, здравствуйте. Давайте ще раз. Може, it's delayed this? No. I won't. Yeah. Again, please. Okay.